Долучаємо до нашого ефіру ще одну гостю. Ганна Кулагіна, Стадніченко, релігієзнавець, кандидат філософських наук. Добрий день, пані Ганно. Пані Ганно, доброго здоров'я. Вітаю, добрий день. Пані Ганно, ми цей тиждень, я думаю, наступний будемо багато говорити, звісно, про те, що відбувається у Києво-Печерській лаврі. Тут вже десь хтось ставки намагається робити, чи вдасться її очистити до Великодня, хтось вже про трійцю говорять. А ви як думаєте, коли цей процес, нарешті фіналізується, і коли представники УПЦ МП покинуть приміщення, яке вони вже зараз незаконно займають? Ви знаєте, це питання складне, але його можна проаналізувати. Власне, я б відразу почала з того, що, напевно, така поведінка Московського патріархату дуже вигідна Росії і певним структурам, які не дають можливості Московському патріархату піти з лаври. І ми, власне, бачимо цьому багато підтверджень, лунають різні заяви з боку московських різних організацій, структур, в тому числі від православних організацій. І православна організація, саме Російської православної церкви Московської. Давайте поставимо питання, а чому ж, власне, Московський патріархат не виходить з лаври? Ви знаєте, Московський патріархат завжди протиставляв себе суспільству. Напевно, це така тактика – бути опортуністом, бути ворогуючою церквою, а від того страждати і бути страждаючою церквою. Дивіться, за всі роки свого існування в Україні, а це, власне, історія Московського патріархату іде з 1992 року, ця церква не набула жодної підтримки від жодної конфесії, від жодної релігійної організації в Україні. Нагадаю, що на стан 2021 року у нас нараховувалось порядка 90 різних релігійних організацій. І жодна з них не висловила якусь підтримку Московському патріархату. Чому так? Напевно, тому що така рука дружби не була простягнута самим Московським патріархатом. Давайте згадаємо, вона завжди, ця церква, мала позицію всупереч. В Україні хорошою практикою стали так звані молебені, міжконфесійні молебені за мир, за єдність, за діалог, проти війни тощо, які мали місце як до повномасштабного вторгнення, так і під час його. На жодному з цих міжконфесійних діалогів Московський патріархат не мав свого представника. Тобто, схоже на те, що така позиція опортуніста дуже вигідна Московському патріархату. Але давайте задамося питанням, а чи потрібна нашій державі ще одна ворогуюча структура всередині неї? Це дуже хороше запитання. Так, будь ласка, продовжуйте. Власне, відповідь, напевно, очевидна. Відповідь очевидна, тим більше за наших складних часів. Пані Ганно, військового вторгнення в Україну. От ви кажете, відповідь очевидна, і це безумовно так. Але от якщо розлого цю тезу зараз представити, там в рамках того часу, який у нас залишається з вами, це там хвилин 5, не більше, але все ж таки, оці перспективи існування Московського патріархату в Україні і співіснування з нашим громадянським суспільством. Бачите, мені здається, що Московський патріархат просто обманює своїх громадян, і громадяни, віруючих з точки зору належності лаври взагалі їй. Я б хотіла зупинитися на цьому питанні, тому що все крутиться навколо цієї проблеми. Це ж історико-культурний заповідник, який державі Україна належить, правильно, якщо ми нічого не плутаємо? Це вже не йдеться, що порушуються закони, і що, власне, Московський патріархат мав би мати як громадянин позицію і звільнити, відповідно до урядових постанов, до законів української держави. Це очевидні факти. Так. Але зараз чому не звільняє, власне? Можливо, ці претензії чимось обґрунтовані, а зовсім ні. Дивіться, 1992 рік, коли, власне, почалася історія Української православної церкви, Московського патріархату, тоді ще Російська православна церква в Україні, Російська православна церква, іде активна боротьба за автокефалію Української православної церкви або за підтримку Московського патріархату або РПЦ. Дві течії.
1992 рік. Лавру очолює тодішній митрополит Філарет, який дуже добре відомий своїми проукраїнськими поглядами. І, власне, він був священно-архімандритом Києво-Печерської лаври, це найвища посада. Що відбувається? Власне, за тих часів, за дзвінком Єльцина, тодішньому керівництву України, було прийнято рішення віддати лавру Російській православній церкві, а безпосередньо митрополиту Володимиру. Тоді ця церква мала право екзархату в Україні. На той час, буквально відразу після таких от подій, в Україну впускають цілий потяг силових структур з Москви, які під видом монахів оселяються в Києво-Печерській лаврі. І цей факт, він зафіксований, можливо, не документально, але є свідки тих подій. Пані Ганно, просто тут зафіксувати важливо, значить, це була політична історія між Борисом Єльциним і Леонідом Кравчуком, правильно розуміємо, чи як? Абсолютно вірно. Угу, да, просто для фіксації, Так. прошу. Угу. Абсолютно вірно, ви все розумієте. Бачите, буквально через 2 тижні відбувається православний собор в Харкові, який під митрополита Філарета віддає анафемі без його згоди і присутності на тому соборі. І, власне, відтоді бере початок історія Української православної церкви Московського патріархату, яка от таким чином утворилася в Україні. Це є, скажімо так, нібито автономна структура в Україні, але насправді вона цілком і повністю залежна від Російської православної церкви. Тепер буквально коротко ви задали питання і відповім, які перспективи існування Московського патріархату. Я бачу, наприклад, кілька перспектив. Перша перспектива – визнати свій статус Російської православної церкви в Україні. Це засвідчено і документами, власне, і експертизою статуту, і власне, і статусом митрополита Онуфрія, як митрополита. Це перший варіант. Тоді ця церква, можливо, має якесь право на існування в Україні. Ну, право або можливість, да? І другий варіант. Власне, бажано б діяти цій церкві відповідно до церковних канонів, які засвідчують, що одна держава – одна національна православна церква. Згідно з Томосом, таку змогу отримала Православна церква України в усій її православній повноті, яка очолюється митрополитом Епіфанієм. Отже, Московському патріархату, напевно, треба думати про те, як дружити, а не про те, як ворогувати. І нарешті виконувати закони української держави, в якій функціонує ця структура, і мати честь і совість, скажімо так, не тільки релігійну, але й громадянську. Ну, це масна крапка для того, аби хороше задуматися на ці тези. Пані Ганно, за що ми вам дуже і вдячні, за те, що ви знайшли час і можливість донести ці важливі думки до нашої поглядацької аудиторії. Дякуємо дуже. Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігієзнавець і кандидат філософських наук, була з нами на зв'язку.